У Сан-Паулу люди знову вимагають покращення роботи громадського транспорту. Уперше протести спалахнули в червні, коли місцева влада вирішила підняти ціни на проїзд. Вони переросли у масовий рух по всій країні, що стосувався більш загальних проблем. Люди виходили на вулиці, аби сказати «ні» корупції і бідності. Однак протест напередодні знову повернувся до транспорту. Ми розуміємо, що це інфраструктурна проблема і зміна уряду тут не допоможе. Від того, що ми змінимо уряд, принцип роботи транспорту не зміниться. Тому ми виступаємо за реформу системи і за те, аби бізнес рахувався з потребами людей. Прибрати уряд – це не відповідь на питання, говорить активістка. Хоча на акцію вийшло менше тисячі людей, під кінець протест перетворився на сутички з поліцією. Невелика група протестувальників навіть увірвалася до мерії та кількох магазинів. Правоохоронці застосували слізогінний газ.